З паспорта може зникнути інформація про прописку. Міністерство економічного розвитку та торгівлі України презентувало законопроект, завдяки якому українці можуть зареєструвати прописку онлайн та відмовитись від окремого штампу у паспорті. Оксана Гуменяк з подробицями. Завдяки такому нововведенню українцям не доведеться носити з собою окремий документ з пропискою або показувати штамп у паспорті. Всі дані про прописку міститимуться в одному державному електронному реєстрі. Для реєстрації місця проживання, отримання так званої прописки, достатньо подати онлайн або особисто лише один документ – декларацію. Зараз необхідні 4-5 довідок або особиста присутність в органі реєстрації чи ЦНАП. Лишиться лише декларативний характер. Тобто людина просто подала, так би мовити, декларацію, що вона зареєстрована там-то і там-то, і все. Ніяких дозволів від власника, інших документів не буде необхідно. Відповідно, відпадають штампи в паспорті, відпадають довідки, які зараз є до ID-карток і так далі. Згідно з проектом закону, реєстрація здійснюється у момент звернення. Зараз один день за законом – від 15 хвилин до 10 днів на практиці. Зараз людина хоче зареєструватися. Вона приходить в ЦНАП. Подає документи, має бути обов'язкова згода всіх власників, військовий облік має стати вона за місцем майбутньої реєстрації. Відповідно, це у людей займає часу, особливо рахуйте, якщо там 5-6 власників, всіх зібратися дуже важко. Зараз буде, якщо вони зроблять таке, буде декларативний характер. Це буде державний реєстр, єдиний. Фактично, і державні органи будуть мати туди доступ, і вони зможуть відслідковувати, де прописка є, у кого яка. Точніше, буде не прописка, а реєстрація місця проживання. Окрім цього, проект закону передбачає і низку штрафів. 1700 гривень загрожує за подання неправдивих відомостей з метою реєстрації місця проживання. Та у розмірі 340-850 гривень за проживання громадян без реєстрації місця проживання понад 90 календарних днів після зняття із попереднього місця реєстрації.